Відбулася міжнародна науково-практична конференція «Африканська чума свиней. Підвищення обізнаності про ризики та шляхи їх зменшення», яка об'єднала представників міжнародних інституцій, зокрема продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, Європейського банку із реконструкції і розвитку, уряду Японії, а також фахівців Держпродспоживслужби, ветеринарів та керівників свинарських господарств України. У виступах науковців визначалося, що африканська чума свиней – це світова проблема, і недооцінювати її не можна. Нею хворіють лише свині, незалежно від віку, породи та пори року. Летальність при цій хворобі досягає 100%, і в світі жодної вакцини від цієї хвороби ще не винайдено. Поширення вірусу почалося із 2007 року із закавказьких країн, а також із російської частини Північного Кавказу. Збитки, нанесені вірусом бізнесу, вже оцінюються у декілька мільярдів доларів. У 2015 році вірус був зафіксований вже у 4 регіонах України – в Житомирській, Чернігівській, Київській та Рівненській областях. Це насамперед філософія, це зміна організації процесу вирощування свиней, перш за все. Жоден дикий кабан не має мати доступу до ферми. Всі свині, які вирощуються в приватних фермах, мають бути закриті і захищені. Заборона, тотальна заборона на годування, на годівлю свиней залишками їжі, яку вживає людина, бо це один з ключових, з головних шляхів розповсюдження захворювання. І це є дуже великий ризик для тварин. Нарешті фермери не мають приймати участь в будь-яких заходах з полювання. Не менше ніж 72 години має пройти з моменту полювання. І обладнання, яке ви придбаваєте для полювання, ви маєте придбавати постачальників, в яких ви впевнені. В ідеалі ми маємо використовувати коврики для дезінфекції, які ми застосовуємо на вході у ферму і в різні приміщення ферми і таке інше. В Польщі це десь на польській фермі можна виділити десь 40 таких пунктів контакту, і всі ці пункти контакту, вони контролюються дуже уважно. Там рівень біобезпеки підвищений. Деякі ферми навіть відмовляються від вирощування свиней взагалі, бо їм важко відповідати нашим вимогам біобезпеки. І це має позитивні наслідки, бо знижується ризик розповсюдження хвороби, в тому числі шляхом контакту з дикою популяцією. Отже, зеленим на цьому слайді, на карті, позначена територія, де ми впровадили особливий різновид компенсації, якщо власник добровільно відмовляється від вирощування свиней. Якщо вони добровільно погоджуються вбити усіх тварин своїх, вони отримують компенсацію. І також наступні 3 роки ми також їм виплачуємо компенсацію, якщо вони не заводитимуть свиней протягом цього періоду. Але це рішення обов'язково має бути добровільним. Ми контролюємо ці ферми, і ми в деяких випадках виявили, що деякі з фермерів, які взяли на себе ці зобов'язання, вони їх не виконували. Але ми дуже за цим слідкуємо і вживаємо заходів, якщо нам стає відомо про порушення вимог біобезпеки.
І ми знаємо, що таких ферм залишилось дуже небагато на території Польщі, десь 200 або 300 ферм, які можуть і згодні виконувати наші вимоги з біобезпеки. І, можливо, ви у вашій країні також можете цей досвід застосовувати, може не 100%, але хоча б частково. Може, ви можете якось домогтися співпраці з урядом з цього питання. Інше питання, це, яке ми маємо враховувати, це не тільки власне біобезпека, а співпраця між фермами та ветеринарами. Ветеринари, вони, фермери мають знати, коли і кому вони мають звітувати про випадки АЧС. В Польщі, і я б рекомендував Україні цей досвід застосувати, будь-яке захворювання серед популяції свиней, якщо не існує впевненості, що це якась певна хвороба відома, ви не знаєте, що це, ви маєте автоматично підозрювати АЧС. Бо інколи симптоми можуть бути непомітні, а бувають такі випадки, коли свині просто вмирають без причини явної. Отже, щоб перестрахуватись, я рекомендую, якщо щось невідоме, ви спостерігаєте і не можете це класифікувати, вважайте, що це АЧС. Отже, як виявити симптоми захворювання, як повідомити уряд, урядові органи, контролюючі органи про ці випадки. Ми видаємо постери, ми випускаємо постери, брошури, бо це може бути не тільки брошури, буклети, це може бути якась інша печатна продукція, яку ви розповсюджуєте через ветеринарні служби місцеві, а також через інші організації, як через церкви, наприклад, або за допомогою населення, через веб-сайти. Ви можете проводити тренінги для фермерів та ветеринарів. Ви можете централізовано це робити на національному рівні. Це все не потребує великих затрат, але це є дуже ефективним, і в Польщі цей досвід був дуже успішним. Поряд з рутинним контролем було дуже корисно, коли інспектори залишали на фермах буклети про симптоми АЧС. І то був ніби діалог між ветеринарною службою, між відповідальними службами та фермерами. І дуже важливо, мені здається, таку інформацію розповсюджувати через церкви, бо люди, віруючі, вони здебільшого дуже відповідальні. І коли вони беруть на себе обов'язок доповідати про такі випадки, то вони це роблять. І в деяких регіонах в Польщі ми отримували від них такі повідомлення, що можливо, на певній фермі є проблема з АЧС, саме від таких організацій. Отже, в ідеальному світі усі ці заходи, вони мають призводити до того, що на зараженій території залишається небагато ферм, при цьому рівень біобезпеки підвищується, і персонал, і фермери, вони знають, як виявляти хворобу, що робити, як доповідати про неї. І органи контролюючі, в свою чергу, вони ефективно працюють, ефективно здійснюють контроль над роботою цих ферм, що залишилися. Є також заходи, які стосуються популяції дикого кабана, бо ці тварини, дикі кабани, вважаються переносниками захворювання. І нам треба також потурбуватись і про популяцію дикого кабана, і намагатись її знизити.
Однак із наукової експертизи ми не робимо депопуляцію. Ми не намагаємося на 100% знизити популяцію дикого кабана. Це не стає стратегією ЕС, а із мого досвіду, ваша країна є єдиною країною у світі, яка була успішною в депопуляції в ізольованих лісах. І в звітах, що ви могли це зробити. Якщо ви можете прогарантувати, що так само може бути зробити в інших лісах, в інших кластерах, я не бачу персональної проблеми в цій стратегії. Європейський банк реконструкції та розвитку тісно співпрацює із агропромисловим комплексом України. Лише за минулий рік у вітчизняний аграрний сектор економіки ним було вкладено 1 мільярд євро інвестиційних коштів, з яких 95 мільйонів євро на розвиток галузі свинарства і боротьбу із африканською чумою у свиней на території України. Інформація від власників свиней є один із ключових для раннього виявлення і раннього реагування на АЧС, то якщо немає відповідної довіри власників тварин до держави, до ветеринарів в плані компенсації, то напевно такий пасивний нагляд він не буде працювати і люди не будуть бажання мати справу з державою і інформувати про підозру на африканську чуму свиней. Тому одним із питань даного проєкту, в рамках якого ми проводимо сьогоднішній захід, було дослідження можливостей розробки недержавного компенсаційного фонду, де би були задіяні комерційні виробники свинини з метою зниження ризиків і з метою поліпшення цього пасивного нагляду. Щодо інших слабких місць, це неможливість забезпечити контроль біобезпеки не тільки в домашніх присадибних господарств, а навіть і в деяких малих та середніх ферм. У зв'язку із зміною законів, забороною на інспекції, також неможливістю мання механізмів, які дозволяли б проводити перевірки, чи отримувати хоча б інформацію щодо ситуації. Крім того, як уже сказав тільки що в попередньому доповіді Міхал Попіолик і також Сергій Хоменко, трупи дикого кабана є джерелом вірусу, джерелом антигену. І всі країни Євросоюзу, Польща, Литва, Латвія, Естонія проводять заходи по вилученню трупів дикого кабана і безпечної утилізації цих трупів з дотриманням правил біобезпеки, тому що це є джерелом антигену, джерелом вірусу АЧС. Звичайно, в цих країнах держава стимулює і фінансує такі заходи. В деяких країнах платять навіть від 40 до 100 євро за одну голову трупа, за труп дикого кабана. При цьому більшість цих країн отримують компенсацію з загального бюджету Євросоюзу, як правило, це 50%. В умовах України ця пропозиція, напевно, не зовсім актуальна, тому що у нас в Україні немає таких коштів. Але, в принципі, ця ідея заслуговує на увагу, тому що це є один із дієвих механізмів зниження ризиків від дикого кабана. Крім того, проведення заходів в зонах, воно повинно бути не лише на кілометражу, там до 20 кілометрів, чи до 30, чи до 120, а до реальних ризиків і реальних можливостей контролювати цю ситуацію. Тому що бумага все стерпить, але чи ми здатні контролювати 120-кілометрову зону? Напевно, що ні. Напевно, треба більш реалістично підходити і робити більш-менші зони, але ті заходи, які потрібно проводити. Знову ж таки, це питання для, напевно, для нашої нової служби, продовольчої служби. Ми це будемо питання піднімати надалі, і на наш погляд треба змінювати і брати досвід практично ефективного застосування регіоналізації та зонування в Україні. Крім того, є певні дослідження статистичні в тому плані, що
65% всіх цих спалахів це є особисті посадибні господарства громадян, те, що називається backyard ферми із відсутньою біобезпекою, із дуже низькими гігієнічними умовами вирощування свиней. І якраз досвід показує, що на фермах реєструється 28 спалахів, тобто на кожні 2-3 спалахи у цих домашніх присадибних фермах громадян припадає один спалах у фермах. Тому є певна залежність між чисельністю, зростання чисельності спалахів у домашніх присадибних господарствах і ризиком перенесення АЧС від них до комерційних ферм. Для країни африканська чума у свиней загрожує колосальними збитками, починаючи від знищення худоби навколо осередку захворювання і закінчуючи обмеженням експорту м'яса зернових із країни. Тільки один спалах цієї хвороби у селищі Калета Київської області коштував 200 мільйонів гривень. Навколо виявленого осередку встановлюється 3-кілометрова карантинна зона, у межах якої знищуються всі свині, дикі і свійські, в тому числі і в підсобних господарствах. Населення. Почнемо з найпростішого випадку, це є спалах АЧС у дикій фауні. Перелік витрат в даному випадку є досить таки малий. Це здебільшого витрати на відбір зразків, на проведення аналізу, витрати на дезінфекцію території та транспорту, діагностичний відстріл особин в 3-кілометровій зоні, також відбір діагностичних зразків та аналіз діагностичних зразків. Попередньо можна оцінити втрати від таких витрат на такі заходи від 400 до 600 доларів. Сума значною мірою зростає, якщо є систематичне розповсюдження АЧС в дикій фауні. Відповідно, в Україні приймається рішення масової депопуляції, і це приводить до значного зростання витрат. Структура витрат ускладнюється, якщо АЧС реєструється в господарствах населення. Сума зростає в десятки разів. Як ми бачимо, в середньому, якщо реєструється випадок у господарстві населення, в селі, то об'єм витрат коливається від 30 до 55 тисяч доларів. І основною затратною частиною це є вартість тварин в 3-кілометровій зоні. Також варто зауважити, що додатково витрачаються кошти на відбір зразків та аналіз, спалювання туші, дезінфекція території, умертвлення та утилізації тварин, ну і відповідно встановлення дисбар'єрів. Ситуація погіршується, якщо в 3-кілометрову зону попадають господарства, не обов'язково свинокомплекси. Якщо попадають господарства, які зберігають фуражне зерно, на них поширюється заборона транспортування фуражного зерна, або ж їм потрібно його термічно обробляти. Також ситуація є складною для тих підприємств, які мають незібрані поля фуражних культур. Отже, у випадку, якщо в 3-кілометрову зону попадає господарство, комерційна ферма по виробництву свинини, чи якщо спалах реєструється на такому господарстві, ось на графіку ви бачите структуру витрат, вона знову ж таки зростає в рази, ми вже говоримо про об'єм втрат в районі 250 тисяч доларів, де основною витратною частиною знову ж таки являються тварини на самому господарстві. І тут ми врахували також втрати з знецінення капітальних інвестицій. Що я тут підрозуміваю? Для того, щоб вести подальший бізнес на даному підприємстві, потрібно провести досить такі агресивні заходи по дезінфекції. Це проводиться здебільшого каустичною содою. Воно велику частину обладнання знищує. І відповідно підприємство потребує додаткових інвестицій для того, щоб за рік чи за 2 роки знову ж таки почати бізнес на даній площадці. Вірус африканської чуми несе загрозу лише поголів'ю свиней, а тому страждає від хвороби тільки свинарський бізнес. Однак поширення зараженого м'яса та продуктів із нього може спричинити нові спалахи захворювання і нові віруси.